У Миколаївському зоопарку сьогодні вшанували пам'ять своїх працівників – Дмитра Резніка та Павла Шевченка. Вони загинули у боротьбі з російськими загарбниками. На території установи відкрили меморіальну дошку, присвячену захисникам. Докладніше про подію – в наступному сюжеті. Дмитро Резнік був досвідченим працівником, який присвятив зоопарку 15 років свого життя, обіймавши посаду заступника завідувача відділу копитних тварин. А уродженець Луганської області Павло Шевченко розпочав свій трудовий шлях в установі лише у листопаді 2022 року в якості робітника акватераріуму. Ми відкриваємо пам'ятну дошку нашим хлопцям, які загинули на війні, на цій страшній війні з орками. І ми дуже хочемо, щоб їх імена були в історії нашого зоопарку. Вони у нас в пам'яті, в нашому серці. Це для нас дуже велика втрата. Це наші співробітники, які чесно, віддано працювали у нас в зоопарку. Близькі та колеги згадують Резніка та Шевченка як турботливих друзів та справжніх професіоналів своєї справи, які з особливою любов'ю ставилися до тварин. Присутній на церемонії начальник міського управління культури Юрій Любаров назвав трагедією для України кожну людську втрату. Я розумію, що то горе, яке є сьогодні в країні, війна, це перш за все горе рідних, які втратили близьких, які загинули на фронті. Є пам'ять, є ми будемо пам'ятати, місто буде пам'ятати, зоопарк, колеги, друзі. Директор зоопарку Володимир Топчий нагадав, що нині в лавах Збройних сил Україну боронять 10 співробітників установи і побажав усім захисникам повернутися додому живими та здоровими. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі Март.